в рамках нашої боротьби з тероризмом, я окремо наголошую на дисципліні у всіх міністерствах, у всіх органах влади і державних компаніях. Мною дано доручення зупинити всі фінансові перерахування в секторі електроенергетики до того моменту, доки не з'ясується, за що ми платимо. За електроенергію, яка постачається терористам, чи за електроенергію, яка постачається на територію України українським громадянам. Я вимагаю від НКРЕ і Міністерства енергетики невідкладно встановити чіткий алгоритм. Платиться тільки за ту електричну енергію, яка поставляється на території, що контролюється українською державою. Також я прошу оприлюднити загальні дані щодо обсягу коштів, які витрачені Україною на постачання електричної енергії та природного газу на території, що тимчасово знаходяться під контролем російських терористів. Міністерству фінансів при допрацюванні закону України про державний бюджет вжити заходів щодо компенсації коштів, які не оплачені з цих територій на користь Нафтогазу і енергоринку. Півроку тому я заявляв про те, що ми поставляємо газ і електричну енергію, але суми коштів, які не оплачені, будуть скомпенсовані за рахунок тих витрат, які передбачались державним бюджетом на території, що нами тимчасово не підконтрольні, і ці кошти будуть перенаправлені на погашення заборгованості за газ і за електричну енергію.